Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у метро. Шийна частина свинини за 185 гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру 1 кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною – лише 139 гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка 50 гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад 40 позицій молочної продукції «Яготинське». Знижки можуть бути до 40%. У метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка 30%. Собі вибрала 2 пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за 299,90 гривень кілограм. Це на 200 гривень дешевше, ніж зазвичай. Тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка 50%. Тож якщо взяти 6 банок, платиш лише за 3. До речі, в метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniels – мінус 210 гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти 2 набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Metro знижка 50% на валізи. Тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу. Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у метро. Шийна частина свинини за 185 гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру 1 кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною – лише 139 гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка 50 гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад 40 позицій молочної продукції «Яготинське». Знижки можуть бути до 40%. У метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка 30%. Собі вибрала 2 пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за 299,90 гривень кілограм. Це на 200 гривень дешевше, ніж зазвичай. Тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка 50%. Тож якщо взяти 6 банок, платиш лише за 3. До речі, в метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniels – мінус 210 гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти 2 набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У метро знижка 50% на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу. Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у метро. Шийна частина свинини за 185 гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру 1 кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною – лише 139 гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка 50 гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад 40 позицій молочної продукції «Яготинське». Знижки можуть бути до 40%. У метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка 30%. Собі вибрала 2 пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за 299,90 гривень кілограм. Це на 200 гривень дешевше, ніж зазвичай.
тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка 50%. Тож якщо взяти 6 банок, платиш лише за 3. До речі, в метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила. Тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniels. Мінус 210 гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти 2 набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Metro знижка 50% на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу.